На шокуючу знахідку натрапили випадково. Це відбулося ще минулого тижня. Будівельники проводили роботи в Яготинському районі Київської області, коли відкопали засипаний землею колодязь. На дні бетонного колодязя була купа пакетів. Їхній вміст змусив працівників негайно телефонувати до поліції. У кожному лежали фрагменти людських тіл або ж органи. Правоохоронці витягли з колодязя 74 поліетиленові пакети. До кожного кріпилась збірка з діагнозом. Зараз експерти призначили низку експертиз, і перші з них вже почалися. Для того, щоб з'ясувати, в який термін зберігалися рештки у колодязі, ми призначили експертизи, по закінченню яких ми вже зможемо надати відповідь. Питання, на які мають відповісти правоохоронці, чиї рештки були кинуті до колодязя та хто причетний до злочинів. Нині справу кваліфікували за статтею «Умисне вбивство», проте не виключено, що пройде перекваліфікація. На злочин економічного характеру або службового. Поки ж триває досудове слідство за даним фактом. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.